Чергу різдвяно-новорічних свят завершує Водохреща, і усі повертаються до звичайного ритму життя. Вчора православні та греко-католики мали змогу відзначити це свято. Тут є власні правила та традиції. Три роки тому за ініціативи голови облдержадміністрації Миколи Костяка склалася певна традиція святкування Водохрещення у Херсоні. Пів на п'яту ранку керівництво області та усі бажаючі збираються у Свято-Духівському кафедральному соборі Херсона, де моляться за добробут та благополуччя нашого таврійського краю. Адже, як кажуть, саме в цей час небеса відкриваються та сходить Божа благодать. А потім усі вирушають до Дніпра. Після освячення води вже традиційно першим занурюється в наш Йордан голова облдержадміністрації Микола Костяк. До речі, Микола Михайлович вже має солідний стаж купання на Водохреща. Каже, це додає йому сил та енергії. У мене настрій був сьогодні, навіть спочатку проснувшись, дуже добрий. Тому що так відчув, коли проснувся, порахував, скільки добрих справ буде зроблено в цьому році. Дуже багато. Визначна для Херсонщини – це будування нашого мостового переходу. Ви ж знаєте, що буквально 14 січня на Старий Новий рік прийшли перший транш коштів – 55 мільйонів. Це теж знаково. Не просто так, не в який-то день, а 14 січня. Сьогодні вже визначено будівництво нашого перинатального центру єдиного на півдні України. І таких справ, можна сказати, в кожному селі, в кожному селищі. Я всім бажаю щастя, добра і Божого благословіння, яке прийшло на сьогодні на всіх нас. Чимало бажаючих було цього дня на набережні Херсона, аби зануритися у воду саме у цей ранній час. У кожного теж є власний досвід, але головне – віра. Мені подобалась ця традиція, я вже купаюсь третій рік. Після цієї процедури, чесно говоря, дуже становиться спокійно на душі. За біблейськими оповіданнями, коли Ісус Христос досяг 30-річного віку, він прийняв хрещення у річці Йордан. Вийшов на берег і з небес почувся голос Бога Отця, який назвав Ісуса своїм сином. На нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Сталося це 20 віків тому. Але і досі люди продовжують ці традиції. Дуже радісно є те, що в нашому місті відродилися традиції, які пов'язані з святом хрещення Господнього. Перш за все, це хресний хід, який проходить тепер від кафедрального собору на набережну Дніпра, який відбувається щорічно після звершення божественної літургії в кафедральному соборі, і на Дніпрі освячується вода. Дніпро – це взагалі особлива для нас ріка. Її в давнину називали Руським Іорданом. Я вітаю всіх сьогоднішнім святом, бажаю, щоб благодать Божа, котра зійшла в цей день, більше 2000 років назад на ріку Іордан під час хрещення нашого Спасителя перебувала з усіма вами. Нехай Господь допомагає вам в кожній вашій справі, посилає мир у ваші душі, посилає любов, взаємну повагу. Нехай Господь завжди береже вас і благословляє всі ваші труди. Святом вас! На всіх вас Боже благословіння. Водохрещення Господнє має ще одну назву – Богоявлення. Вода, освячена цього дня, символізує святість та вважається цілющою.